Вітаю вас, друзі, як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми, важливі з цікавими. І навіть коли не буде світла, у нас є генератор, і ми будемо, ну, всякому разі, певний час, поки є бензин, виходити в ефірі. Бачите, який оптимізм? Ой, точніше, дізель. У нас, по-моєму, дізельний він. Ну, чорт його знає, треба спитати у колег. Я вже забудеться дізельний, да, інакше б не потягнуло цілий телеканал і ціле радіо. Як ви розумієте, я тут так жартую не просто так, бо дійсно, м'яко кажучи, мені здається, не всі люди в країні віддають собі повне розуміння, наскільки складною, м'яко кажучи, є ситуація і на фронті, і навколо України в цілому, і наскільки близько, давайте я це скажу, якщо бояться хтось сказати, ми стоїмо від поразки у цій війні. Я повторюсь, те, що Росія цю війну не виграє вже, це факт. Але те, про що ми говорили тут з усіма гостями вже тут скільки, 2,5 роки, що те, що Росія програла цю війну і вже не має шансів її виграти, так як вона думала, це не означає, що ми її не можемо програти повністю. Так це чи ні? Чи є то те, що нас може порятувати? Наприклад, от тепер 1000 гривень від нашого дорогого і незабвенного вождя Володимира Олександровича Зеленського, може, вона нас врятує і допоможе нам перемогти у війні? Можливо, не знаю, але я знаю, хто знає, друзі. А це поважний український аналітик, викладач, публіцист, політолог і багато хто ще, Євген Магда. Вітаю вас, пане Євгене. Вітаю, слава Україні, автоматично підтверджую свою готовність давати відповідь на ваше питання. Це ви ж не прокуратурі, пане Євгене. Це ну, ви просто на ФСБ в допиті буде казати. Почекайте, мені так можна не говорити. До чого? До ВСП це для того, що ФСБ, треба... ФСБ, не ВСП, ФСБ. ФСБ? ФСБ. А що ФСБ? Ну, коли в полон захоплять, будуть допитувати перед тим, як нігті під нігті заганять. Наскільки я розумію, то насправді мало людей, які можуть дожити до цього моменту. Ні, не дожити до цього моменту, які можуть просто витримати. І тому армії цивілізованого світу давно вже перейшли на те, що люди, які в полоні, вони можуть говорити що завгодно, як завгодно, давати свідчення, підписувати, виходити на телеканали. Це на людей полонених не поширюються, ну, скажімо так, норми якогось здорового глузду, тим більше на людей, які потрапляють до росіян. А з огляду на те, що відбувається з нашими полоненими на фронті, то ну, перспективи, звичайно, не дуже веселі. Але ну, і цивільних мене... вони просто вбивають зразу, то як би, да? У мене є альтернативна точка зору. Я вважаю, що у нас є одна перемога, яку ми забули. Яка? Вовіна тисяча? Так ні, я не забув. Ні, Вовіна тисяча це не перемога, це как свідчення так? відсутності стратегії в державній владі, оскільки люди, які там працюють, вони, крім того, що у них невисокі інтелектуальні здібності, вони не можуть, не хочуть, не вміють залучати до себе тих, хто міг би щось продукувати. І це, звичайно, сумно. Але перемога. Перемога ця, насправді, це перемога в гібридній війні, як це не смішно. Чому так. перемога? А, ну, і цікаво, пане Гене. Поясню. Тому що от ви сказали, що Росія цю війну не виграє. Ну, вже однозначно. Росія 24 лютого, розпочавши широкомасштабне вторгнення, вона визнала, що вона не може Україну з усіма її проблемами, корупцією, неефективною владою, розколотим суспільством, чим завгодно, взяти за допомогою відносно дешевих методів. Інформаційного впливу, софт-пауер, маніпуляцій. Ми чомусь про це не говоримо. Ми не говоримо про те, що Україна веде війну за незалежність. Веде. На сьогоднішній момент. Ну, от ми з вами говоримо. Ви чули це від Зеленського, що ми ведемо війну за незалежність? Та він стільки трендів за ці 3 роки, десь там він точно про можливо, це говорив. Можливо, десь було. Так, та ну, говорив, пане Євгене, не сумніваюся. Ну, просто треба, щоб ці меседжі, вони просувалися більш активно. Далі. Я вважаю, що ми маємо говорити, що наша війна, якщо ми хочемо про щось з глобальним півднем, у нас от трек останній, трек як музичний, да? Я думаю, ви знаєте, трек у бурів, знаєте, коли в повозку і тікати від британських колонізаторів, да? Ні, трек Андрія Єрмака про те, що нам потрібна підтримка глобального півдня для проведення саміту миру другого. Ну це ми рік на це просрали. А я от думаю, у нас що зараз на порядку денному? Саміт миру чи план перемоги? Я ви розумієте, знаю. Що коли відбувається отаке роздвоєння особистості в політичному сенсі, і ми на офіційному рівні, а Єрмак це все-таки офіційний рівень,
ми закидаємо різні інформаційні джерела суперечливу інформацію, то ми виглядаємо як дурні. А коли держава, яка пару місяців тому сказала, що в неї дефіцит 500 мільярдів гривень, вибачте, на військові потреби, тому що думала, що війна до літа закінчиться, і тут несподівано з'ясували, що війна не закінчується, а грошей вже нема. Саме час зробити що? Ну, от як, от що треба зробити, друзі? Правильно, роздати по 1000 гривень. А зараз, от як буде тут сидів якийсь офісно-президентський... Банкомат. Я хотів зовсім інше слово сказати, ну, най буде банкомат. І він би сказав, ну, подивіться на цих двох ублюдочних парахаботів. Вони вам брешуть, шановні глядачі. Насправді, Володимир Олександрович має 30 мільярдів грошей, які згідно до правил допомоги не можуть бути витрачені ні на що, окрім соцекономії. Володимир Олександрович, він молодець, він стимулює економіку, а вам, падли, ліж би от це лити бруд, щоб ви, тварі, вже вистихли, порохоботи прокляті. Ви, Богдане, до порохоботів не записуєтесь, ви завжди критичним. Я? Не дай Бог, я до порохоботів теж беру. Я ж винен, що Зеленський до влади прийшов в 2019 році, я пам'ятаю. Це я про вас читав, да. Ну, все, так. Але це не з моїх уст. Ну. І що ви скажете на це, пане Євгене? От так от. Ця думка може існувати. Ну, тобто, але це, знаєте, це насправді називається екстенсивний метод. Це коли російські варвари знищили комбайн John Deere, то треба брати палку-копалку і щось колупатися в землі. Угу. Отак оце нагадує, замість того, щоб переконати наших партнерів в тому, щоб надавати нам більше і краще допомоги, ми роздаємо, ну не ми з вами, а наша влада, але ж всі ми президенти, правильно? Всі ми Лусики, всі ми президенти, всі ми Єрмаки. Господи, ні. Ні, тому... пане Євгене, з вашого дозволу ні. Ну як ні? Ну от так, ні, все. Ну ми ж живемо в демократичній країні. Можна я тоді не буду Єрмаком, пожалуйста, якщо можна? Залиште ні, не такі... можна. Чому? Тоді будете Дашою Зарівною. Блін, ну, тоді краще я з 10-го поверха вийду, можна, пане Євгене? Або ну, конфорочку включу і вікна закрию. Якщо всі українці перед обличчям викликів будуть робити ставку на суїцидальні думки, ні. То ми так ні війну не виграємо. Ну так ви мені вибору не залишили, ви мені сказали, ти або Єрмак, або Даша Зарівна. Охренеть вибор, пане Євгене. Ну, вибачте, війна важко. треба, ну, чимось треба жертвувати. Тобто давайте пожертвуємо мною. Я зрозумів ваше. От чому рішення пана Магди, я зрозумів. Давайте пожертвуємо Буткевичем. Насправді, я думаю, що ми, ну, дійсно переживаємо найважче випробування для України. І те, що просто те, що ми пережили, зуміли вистояти в лютому, березні, квітні 22-го року, з нашим керівництвом зіграло злий жарт. Коли воно прийшло до тями і зрозуміло, що можна повертатися десь кудись до Києва в більш-менш звичні кабінети, і воно вирішило, що можна діяти в концепції перемоги за 2-3 тижні. А чому? Тому що наші керівники продовжують думати про вибори, і вони бояться втратити владу. Це об'єктивна реальність. А країну вони не бояться втратити, не? Я думаю, що владу вони бояться втратити більше. Охренеть. Ну, за моїми спостереженнями. За це point. Це точно. І тому це реальність. І реальність, в якій ми живемо. Так само реальність те, що переобрати їх в умовах війни ми не можемо. Тобто від нас наші керівники можуть піти тільки природним шляхом. Станом, ну, до завершення бойових дій. Це теж об'єктивна реальність. Я втомився вже говорити про те, що план перемоги має втілювати парламент перемоги, який сформує уряд перемоги. Я не вірю, що в країні, в якій живе, ну, давайте я візьму мінімальну планку, мінімум 20 мільйонів громадян, не можна знайти 15 людей з досвідом вже, які можуть сформувати уряд і можуть написати заяви, де вони публічно зобов'язуються, що вони не будуть балотуватися і взагалі їм це не треба. Угу. Я не вірю в це. Ну, це неможливо, розумієте? Неможливо. Але в наших реаліях це можливо. В наших реаліях можна скликати
лідерів громадської думки, представників громадських організацій, з ними задушевно поговорити, а наступного дня викотити рішення про 1000 гривень. І ті, хто співав про мудрість Володимира Олександровича, вони опинилися при своєму 1000-гривенному інтересі. Та ладно, пане Гене, я пам'ятаю, що ми з Юрієм Ніколом, у нас якраз інтерв'ю було в п'ятницю, я пам'ятаю, от ми в цій же студії сиділи, і ми так робко думали, а може дійсно до Вови стало доходити перед обличчям реальної катастрофи, що як би пора би. І от на наступне, але з іншого боку, дивіться, мені здається, це логічно, дивіться, як ці люди мислять, ну як дрібні шахраї, дивіться. Одні ми скажемо одно, другим друге, третім третє. Що там ці ублюдки хотіли? Щоб там, типу, там ППП, ну от ми з ними зустрілись. Етим журношлюхам, що там ППП, наті, а етім, блядь, наті 1000 гривень. Опа! Всі довольні? Скажіть мені, що я не правий, пане Івене, що вони не так мислили? Ви розумієте, в чому річ? Дрібні шахраї на тілі найбільшої країни Європи, ну, це дуже така цікава алегорія, але я боюсь, що у нас... Ми скоро не будемо найбільшою, да? Це точно. Ні, ну є ж поняття міжнародно визнаних кордонів і таке інше. Але те, що ми на початку року говорили, що у нас окуповано біля 20% території, а зараз, я думаю, що ми перетнули вже показник 25%. Думаю, правда? Що так. Да. Ну, це з уст президента прозвучало, що у нас Росія захопила 25% території. Так. І це насправді проблема. Тому що у нас держава, ну, найбільша дійсно в Європі, але якщо ми переживаємо таку геополітичну гангрену чи військово-політичну гангрену, то вже треба якісь ліки застосовувати. Які, пане Гене, які ти ліки застосовуєш в даному випадку? То, ну, от, я ж кажу, чесно, для мене це от Вовина тисяча, чому? Не тому, що там хочеться черговий раз по Зеленському потоптатися, але ви дуже правильно сказали. Тобто, от на тлі реально військової катастрофи, яка все більше складається, на тлі зовнішньополітичного трешу, тобто людина стала показувати, що нібито що-то почала розуміти. І справа ж не в тому, що хтось з нас зарветься там в владу. Да мені нафіг це не потрібно. Просто щоб хоча б там перестало бути засилля тих ярмаковських тих от. Ну ні. Він показує, що все одно він буде це робити. І я просто чесно, у мене руки опустилися від саме від цієї Вовини тисячі, от чесно. Знаєте, от бувають якісь моменти, від яких ти просто думаєш, ну все. Ну, типу, от чесно, я вже не знаю, що далі думати. Ну, тобто це додуматись таке зробити просто. Чому? Я просто не розумію. Як, от, багато хто говорить, що у цієї людини просто нема доступу до реальної інформації. Як ви думаєте, воно є доступ, чи він там якісь теплі ванні живе? Я маю вас засмутити, мабуть. Я за Порошенка не часто був на Банковій, може пару разів за 5 років. А з 19-го року я там не був. Ну ви ж знайомі, може чули щось там, для що чого? Люди говорять там. Ви знаєте, колись, у 2016 році, чи 15-му, коли 15-му, здається, був такий хард-ток шоу Наташі Влащенко на 112-му каналі. Прости, господи. І мене вона спитала, чи не збираюся я в політику. Я кажу, що дослідник не має опускатися до рівня піддослідних. І ця моя позиція, вона залишається актуальною до цього часу. Я не хочу в політику. Мене не заводить в жодному сенсі влада. Без питань. І цікавитись тим в сортах радників Зеленського, я не розумію. Це ж це якраз про аналіз. Тобто, може, він не розуміє, що відбувається? Я пропоную якісь речі. Я кажу, що потрібні от такі речі. Потрібно, я вважаю, що це ідіотизм. Коли не підписаний бюджет на 25-й рік, він не сформований, бо ми грошей ще не отримали. Розумієте? Ну, є гарантії, гарантія. А ви спробуйте виплатити зарплати з 1 січня бюджетникам і пенсії гарантіями. І хай вони прийдуть в магазини і буде тоді створити тоді мережу супермаркетів, гарантія, де вам під гарантію будуть продавати фотографії хліба, ковбаси, молока і всього іншого. Ну так? Так. Під гарантії можна було Шокіна знімати, коли була в свій час, ну тоді з одного боку була війна в Донецькій, Луганській областях, але ми тоді, з огляду на те, як це відбувається зараз, ми можемо говорити, що тоді це були бойові дії низького ступеня інтенсивності. Так, правильно? Так. Ну, як визначені. І тоді можна було там говорити, що американці дають там мільярд доларів фінансових гарантій для того, щоб ми під це гроші десь позичили. А зараз ми живемо в ситуації, коли той, хто думає, що стоїть черга
капіталістів, як намальованих кукрініксами, таких пузатих, більш пузатих, ніж ми з вами, в циліндрах, там, в смугастих цих жилетах і все інше, там, сигарами, і стоїть перед українським кордоном, десь там, десь в Перемишлі, чи ще десь в Хемі. Там кордон скоро заблокують, опять, почекайте. Польські наші друзі. То в польські фермери, то не іноземні капіталісти. Ну, є трохи. Якщо думає, хтось, що стоїть черга, то її нема. No. Не тому, що у нас, навіть не тому, що у нас, ну, у нас і в принципі, здавалося б, ну, перспективи є. Тобто, ну, вкладає Rheinmetall, чому? Тому що Rheinmetall чітко розуміє. Війна триватиме, так? Війна триватиме довго. Випробування техніки в бойових умовах – це капіталізує їхню продукцію. Випуск техніки там, де можна обкатати все, як вона ремонтується, як вона транспортується, які кращі боєприпаси, як краще готувати екіпажі, все. І це ж все за нашим, ну, не коштом навіть, а нашим ресурсом. Звичайно, вони будуть тут працювати. Всі інші, для всіх інших, від виробництва, починаючи від презервативів і закінчуючи чим там, шведськими будиночками, для того, щоб сюди зайшов іноземний інвестор, системний якийсь, він має застрахувати свої інвестиції. Бо інакше його рада директорів чи наглядова рада спитають, у тебе все в порядку? І ти заходити з грошима, там сумою, ну, я не знаю, тобто сума більше 2-3-5 мільйонів доларів в нинішній ситуації, це просто гігантська інвестиція, реальна інвестиція. Але у нас же, ми з вами вже говорили, що у нас проблеми з добросусідством. Наші сусіди, коли вони дивляться на наших олігархів, вони думають, а як ми сюди зайдемо? А хто такі наші олігархи, в мене питання? Ну, типу, мені здається, ті, які старі, вони вже не зовсім актуальні. Ну чого, що, Пінчук нові, не актуальний? Пінчук актуальний, Ахметов актуальний. Та хрін його знає. Ахметов, до речі, втратив дуже велику від цієї кількості. Ну, тобто, гроші-то у нього є гігантські. Я маю на увазі, але з точки зору активів, ну, енергетика побита, більшість його заводів теж вже просто захоплені фізично. Ну, там, Запоріжжя залишилося, і ми не знаємо, що буде з Запоріжжям. Тому, відповідно, таке, чесно кажучи, наскільки... Дніпро, до речі, це теж основне місто Пінчука, і ми теж не знаємо, що там буде, враховуючи чудову ситуацію на фронті. Тому я не був такий впевнений, що ці люди прям 100% залишаться. Ні, то, що вони багатими людьми будуть, якщо що, здриснуть собі в лондонські свої хати, ну, звісно, здриснуть. Ну, як? Понятно. А ТЦК? А дозвіл? Пане Івене, ну, можна я навіть юродствувати на цю тему не буду, добре? Ви, я думаю, якось прорвуться, через тису там, на підводні лодки перепливуть. Угу. Ну, просто тут ситуація є такою, що ми або для себе всі визначаємо, що це екзистенційна війна з боку Росії, яка хоче нас знищити, всіх, без виключення. І це має бути консолідуючим фактором української політичної нації. А чому це так досі чи не сталося? Чи нас хочуть знищити? От чому цього не сталося? Тому чому що... не сталося? Так, от чому так люди... Чому люди перестали боятися? От мені про таке враження. Бо я іноді дивлюся на настрої людей, на те, як це вони поводять. В мене просто планка починає падати, знаєте, ну я і близько не військовий, але я от іноді починаю ловити цей вайб, коли ти дивишся, типу, ви там зовсім побарзілі? Що ви робите взагалі? Ви вважаєте, тобто я от кожного разу їду через на роботу, да? Я дивлюся, якісь будинки там будуються нові, там якісь ЖК елітні. Чесно, я просто не розумію, що взагалі відбувається, what's going on, які нахрен ЖК? Чому люди цього не розуміють? От мені цікаво. От навіть зараз, коли вже ситуація, ну, просто така кепська, мені здається, останній раз була от якраз в лютому березні 22-го року. В чому справа? Чому не розуміють? Ну, їм же, а хто їм про це розповідає, що вона така? Ну, от ми тут розповідаємо з вами, пане Євгене. Чи ну, добре, ми розповідаємо. А є якийсь елемент державної політики, ні, де виходить Володимир Зеленський верхи на Андрія Єрмаку і каже, отечество опасності. Так, ні кроку назад. Все, ми не можемо відступати, нам потрібно... Ну, от, ну дивіться, ну, давайте спробуємо експромт. Давайте. Так? Експромт. Давайте. У багатьох, ну, є низка парламентаріїв, які воюють, є значний запит на те, щоб представники еліти воювали, і, угу, ну, є різні, є ті, хто воює, є колишні... Я особисто знаю кількох колишніх народних депутатів, які воюють. Номілян, міністр, якого поранено важко було нещодавно. Ну, тобто це все є. Але провести навіть через марафон єдині новини. Причому ж сучасні інформаційні технології, вони ж не вимагають від них сидіти в окопах. Вони вимагають просто, щоб вони були в військових частинах.
Діти різних представників нашої влади, самі представники, які, тобто, у нас, ну, якщо хтось забув, у нас немає поняття закони воєнного часу. Його просто нема. В принципі. Ну, він же є військовий стан, правильно? Так, воєнний але стан. Законів, які так посилились, нема. Ну, там же ж можна вже щось там забирати, машини, там ТЦК можна ну, забирати. Ну, машини, знаєте, це, я думаю, що це не та проблема, порівняно з тим, скільки машин підпалили всякі неповнолітні тварі, які повелись на російські обіцянки, і з якими, ну, коли це все з'являлося, треба ж було це якось нейтралізувати, хоча, ну, не хоча б на рівні шкіл проводити якісь виховні бесіди. Якби це не по-радянськи звучало, але це зменшує вже якийсь момент. Відповідно, звертати увагу батьків, якби це не важко і не дивно було. Але у нас міністр освіти, наприклад, обурився, що там 200 чи 300 тисяч старшокласників виїхали за кордон. Так вони, ну, таке, що ви хочете. Законодавство їм не забороняє виїхати за кордон, це раз. А стати, ну, тобто опинитися в такій ситуації, ну, так, щоб вони залишилися чи як? Що? Чого ми в даному випадку і від кого очікуємо? Тобто, грубо кажучи, ви вважаєте, що в даному моменті, ну, тобто, розумієте, у нас же ж от вічна дискусія йде в суспільстві, хто ви? Не така влада чи не такий народ? Бо от ти скажеш, от... Ні, почекайте, влада – це влада обрана народом. Власне. Тобто, ну, є ж, ви ж це все прекрасно бачите. От, наприклад, нам би з вами сказали, ой, ви там тільки на Зеленського гонте. Але ж люди самі погані. Чого ж вони не йдуть воювати? Що ж вони там, от, я, знаєте, ще одна статистика, від якої мене реально теж планку повело, що з початку року, здається, там, до 1 жовтня, дані, значить, в Україні куплено нових автомобілів на суму 97 мільярдів гривень. Нових автомобілів, я не знаю, яких марок. Сам факт. Тобто... Цьому є пояснення, тому що ходили чутки про те, що будуть підвищувати податки, і ті, хто там щось відкладав, там це. У нас немає, як сказати, немає, просто я не можу, і буде неправильно, якщо я буду говорити про якісь речі військові, тому що я не є військовий, я цивільний. Але те, що стосується інформації, я, наприклад, можу сказати, ну, наприклад, ми ж розуміємо, що зима буде важка. Це м'яко сказано. Правда? Це м'яко сказано. От що заважає, наприклад, комусь з лідерів громадської думки, дотичних до Банкової, недотичних, запропонувати, вийти, ну, там, на широкий загал, сказати, шановні люди добрі, давайте ми кожен почнемо вимикати світло на 15 хвилин раніше. Спочатку. Я не кажу, що це дасть величезний ефект. Так «Укренерго» просить кожен день 16-22 просимо економити електроенергію, одна, бла-бла-бла. «Укренерго» виступає як, ну, знаєте, формальний прохач. Ну, да. А якщо про це попросить одна зірка, друга зірка, третя зірка, і вони про це не обов'язково співати «Фортеця Бахмут» при цьому, повірте, а просто скажуть, ну, зрозумійте, зима буде важкою. Ви чули від Зеленського, що зима буде важкою? Ну, так, натяками. А від Єрмака чули? Від Єрмака я почув. Такий Єрмак взагалі? Чому ну, ми від нього це? Маємо чути як? Щось? Я от ніяк не це можу. Ж фактично людина, яка уособлює собою державну політику. Тому що він, наприклад, сказав в інтерв'ю «Кар'єра де ла Сера», що, як там, що іде інформаційна війна, і якби у нас була така корупція, як про неї розповідають, ми б не то як би ми трималися? Ну, от, власне кажучи, так, ми з вами зупинилися дійсно на цих питаннях про Єрмака, який у нас щось там репрезентує і ще те щось там має говорити. І, правда, у нього антирейтинг 3/4 населення, то ну, мені здається, що краще він взагалі нічого не говорив, особливо на внутрішню аудиторію. Так він же не на внутрішню, він на зовнішню аудиторію. Ну, якщо ми там про електроенергію говоримо, там ще про щось. Там, ні, я не пропонував, щоб Андрій Єрмак говорив, що вимикаєте світло на 15 хвилин раніше. І цим спровокувати миттєвий блекаут, бо всі побіжать на максимум все вимикати. Та не буде миттєвого блекауту. Розумієте, питання в тому, що українці, от ми часто не усвідомлюємо своїх переваг. Ну, як би це не парадоксально звучало. Дивіться. Перші дні вторгнення. Пам'ятаєте, як швидко виросли барикади, все інше? Да. Я не кажу, що, ну,
ясно, це не фортифікаційні споруди. Звісно. Це була психологічна реакція. Але вона була, і це було свідчення того, що багато українців запам'ятали уроки Майдану, запам'ятали, як це робити, що це потрібно, ну, що потрібно якось створювати умови для захисту себе. Да. Ковід навчив нас спілкуватися в віртуальному середовищі краще. І, ну, розумієте, по багатьох показниках Україна, ну, тобто, вона, Україна взагалі виживає не завдяки, а всупереч. 100%. Це сумнівів немає. І просто наша тривала бездержавність, вона для нас насправді є з одного боку величезною проблемою, бо для багатьох наших громадян влада не є авторитетом від слова взагалі. Що б вона не робила, хороше, погане, це просто не увійшло в підсвідомість, так як це увійшло у більшості наших сусідів. Так. Але разом з тим, ми можемо говорити про те, що отаке ставлення, воно привчило українців, ну от, скільки ваших знайомих, готуючись до зими, там щось там, хтось одне зробив, хтось інше зробив, хтось вікна утеплив, хтось ще щось, ну, тобто, розуміючи, що на державу покладатися не можна. Ну, в моїй та бульбашці всі готуються, але розумієте, я ж кажу, це взагалі не показник, я вже зрозумів, взагалі не показник. Тобто, а поруч буде бульбашка, де взагалі ніхто нічого не робить, нічого, от просто нічого. А це і є демократія, вибачте. Я розумію, але тут питання не про демократію, а про виживання. Ну, не, ми не Північна Корея, солдатів якої нам так нахабно запихують, а Захід на це робить, надивиться на це широко заплющеними очима. Ні, ну вже ж визнав сьогодні Рют те, що вони є в Курській області. І що? Нічого. Ну хоча б констатував, що вони там є, а не так, як могли сказати, ми перевіряємо цю інформацію. Рют – це людина, у якої немає жодного танку, жодного літака, жодного солдата. Да. Він може визнавати що завгодно, коли завгодно і далі працювати зі своїми партнерами по НАТО. А те, що говорив Ллойд Остін, розумієте, це просто ганебно. Тут, якщо себе не стримуватись, то можна вийти на рівень апартеїду в цьому контексті. Але ми будемо стримані стосовно наших західних партнерів, бо маємо пам'ятати, що Україна отримала військово-технічної, матеріальної і іншої допомоги на десятки мільярдів доларів, не маючи для цього жодних юридичних документів. Власне, 100%. Просто з барського плеча, навіть не з барського плеча, тому що вони відчувають. Ні, нам просто дають витратні матеріали для того, щоб ми краще себе захищали. Тому що вони усвідомлюють, наші західні партнери, що Україна воює насамперед життями своїх громадян. Це найдорожче, що держава може платити за свою свободу, якби це пафосно не звучало. І тому той, хто говорить, що сюди приїдуть солдати НАТО, він просто, вибачте, не сповна розуму. Бо всі західні політики залежать від думки своїх громадян. Це Путін може, хоче північних корейців, хоче ще когось. Бо він не залежить від виборів. Але тут є ще один момент. Що коли в першому кварталі цього року Путіна переобрали на посаді Путіна, в тому числі на окупованих українських землях, сімка, яка начебто велика, засунула язик в одне цікаве місце. Правда? Правда. А це ж, ну, це що, була нормальна електоральна демократія? Вони не хочуть з ним сваритися. Їм вигідно повертатися з ним торгувати. І коли ми говоримо, що Україна, ну, тобто, Україна для того, щоб щось доводити, вона має показувати, що вона не Росія. Тобто, книжку треба Кучма, щоб писав в тезах. Україна не Росія, Україна не Росія, Україна не Росія. Їздив Кучма, Ющенко, Порошенко, не знаю, ну, хто завгодно, щоб вони їздили по світу і розповідали, що ми не Росія. Пане Євгене, тоді от давайте от на конкретику перейдемо, давайте спробуємо тоді визначити головні помилки, які були допущені нами. Ну, давайте починаючи з 23-го року, бо 22-й рік ми випускаємо, там успішні наступальні операції, восени. Окей, добре. Починається оцей енерготерор, який Україна більш-менш навіть змогла пережити, в принципі. І от ми виходимо десь на січень-лютий 23-го року, Росія починає, ну не починає, а просто посилює наступ на Бахмут, починається ця бахмутська місорубка. І от далі давайте спробуємо пробігтися по цьому таймлапсу.
Де були допущені найбільші помилки, які нас привели в ту ситуацію, де ми є зараз? Ну, очевидно, що тоді теза Валерія Залужного про те, що нам потрібна мобілізація, вона мала бути зреалізована. Угу. Тоді б у нас було більше часу. Просто меншою була відстань від успіхів Сил оборони України до часу мобілізації, розумієте? Тому що кожен сюжет, повідомлення, новина, чутка, що завгодно про наші проблеми не збільшує, розумієте? Ми вже не радянські люди. І гасло «думай спочатку о родині, а після о собі» воно не спрацьовує. Тобто оцей річний, по суті, річний розрив, який почався десь навесні 23-го і аж до оцих от 18 травня 24-го року, от це от найбільша помилка, ви вважаєте, по великому рахунку? Ну, за великим рахунком так. Потім, в 23-му році, український контрнаступ жив сам по собі, як окремий інформаційний об'єкт. Правда? Так. Говорили там отак, так, а потім з'ясувалося, що нам не вистачає західної техніки, а натівська тактика не працює в умовах, коли росіяни на окупованих територіях бетонуються і роблять мінні поля не на 100 метрів, а на кілометр плюс. На 10 кілометрів, я би сказав. Як було, навіть на 15, як було на Роботинському напрямку. І це виявляє, ну і фактично, ну тобто це створює проблему, і з якою неможливо боротися реально. Далі. У нас так і не сформовано меседж, який, що ми всі зосереджуємося на захисті батьківщини. Ви зараз скажете, що це нереально, але я вважаю. Я такого не кажу, пане Євгене. І повторюю про це, що якби Володимир Зеленський в травні 24-го року сказав, я прийшов на один президентський термін, це був би сильний його політичний крок. Крок державного діяча. Тому що я не чув від жодного українського політика чи експерта, який казав би, що Зеленського треба зараз киш і все. Таких настроїв в суспільстві немає. Ні, настрої є, але можливості немає, тому всі розуміють, що це неможливо. Це неможливо. Я маю на увазі настроїв, які каналізувалися в певні дії. 100%. Немає. Так. 100%. І він би в такий спосіб дав би сигнал партнерам, опонентам, показав би Росії, що він не чіпляється за своє крісло. Ну розумієте, що вони вже дуже добре вивчили, що якщо людина чогось боїться, то треба на це бити. Ну, да. Ну це абсолютно чітко зрозуміло. У нас оце гасло про 5-6 менеджерів, ну ми ж не абсолютна монархія, розумієте? І це і війна сучасна, вона не за рахунок якоїсь там преторіанської гвардії і всього іншого. Чи почали б того самого Буданова для чогось розхитувати? Я не фан Буданова, повірте. Але виглядає огидно максимально. Його відомство демонструє ефективність постійно, так, розумієте? Так. І це, ну, конкретика. А ще б побачив в якомусь телеграм-каналі Баканова на матчі на нашому класіку, да? Динамо Шахтар. Серйозно? Так, а як? Тобто вот эта вот чепуха, которая должна сидеть в тюрьме, воно вчора на футбол прийшло? Так. Йо-моє. Ну він же динамівець. СБУ це Динамо. Ну, взагалі, Динамо, якщо вже ви про радянський час, то це мінти, да, не плутайте. А хто СБУ був? Ну, ЦСК це було, понятно, армія. Чекайте, бачу, там були всякі там торпеди, це типа. Ні, торпеди це інше. А кстати, по-моєму, якби у КГБ то таких команд то і не було, до речі. Ну, ми зараз не про це. Ми про те, що у нас немає чіткої, у нас досі. От у нас є, наприклад, Міністерство інформації і стратегічних культури і стратегічних комунікацій. Пан Точицький. Міністерство є, а стратегічних комунікацій немає. Може, людина не встигла ще, розумієте, напрацювати стратегічно. Так вже 50 днів, розумієте? В умовах війни 100 днів ніхто не може тобі дати, дадуть максимум 50. Добре, залишимо в спокої Точицького, він фаховий дипломат, одногрупник Єрмака і так далі. Хай буде. Але хто з призначених на початку вересня міністрів здійснив подвиг, про які взагалі щось говорять? Яке прізвище звучить з тих, хто посів посаду? Ну, я постійно згадую, дуже складно без матюків, прізвище Галущенка. Думаю, невдовзі вся країна буде згадувати. Зараз поки що Суми згадують, Полтави. Він не в вересні. Та-та, він вже 4 тобто роки. Він ветеран уряду. А так, чесно кажучи, та я не знаю, а хто там, ну,
Да, ну не згадаємо, не згадаємо. Ніхто нічого не скаже. Ви зараз не пригадаєте просто ці прізвища. Я не пригадаю. Тому Коваля пригадаю, тому що це людина Міндіча подейкує, тому от этого. А хоча що він робить, я теж хрен його знаю. Все, я більше нікого не пам'ятаю. Ну, просто це, розумієте, це реальність. У нас, ну, ми маємо доводити, що ми не Росія. Кожен день дрібними, спокійними, чіткими кроками, які інформаційно, якщо хочете, продаються назовні, поширюються всередині суспільства, які демонструють, що ми будемо битися, ми будемо захищатися далі, як би нам важко не було. Тим більше в умовах, коли Захід демонструє кволість, слабкість і все інше. Я не знаю, як будуть розвиватися відносини, ситуація в Грузії, але я припускаю, що Захід нічого, крім Deep Concern, там не може зробити. По суті. Зверніть увагу, що ще в неділю грузинську мрію привітали і Алієв, і Пашиня. Тобто це означає, що їх, ну, тобто вони, в принципі, усвідомлюють, що те, що там відбулося, воно відбулося. Ну, а ви це якісь заяви Міхаїла Саакашвілі чули останнім часом? А ну що то він там заявив вже? Да. Що, типу, не визнає там протести? Ні, ну він не визнає, тому що він сидить в тюремній в'язниці. А ще крім цього. Щоб ми про нього щось згадували, ви маєте на увазі? Ні, я маю на увазі, щоб ну, якісь дії. Грузинська мрія, тобто Іванішвілі і всі. Я, до речі, Кабахідзе пам'ятаю 7 років тому. Він в Києві говорив абсолютно протилежно інші речі. Протилежно просто. Ну, я думаю, у Грузії той вибор особливо вже нема тепер то. Взагалі, я хочу сказати, що я дуже боюся, що ці всі дії Заходу, які він зараз демонструє, Росії-то вони не дуже допоможуть, але з Росією тепер ніхто свариться точно не буде. Чому? Тому що всі подумають, а нахрена нам треба? Типу, ну, да, понятно, що Росія там не має шансів там все захопити, але розрушить може. Ну, і нахрена нам це треба? Розумієте? Ну, наприклад, от сьогодні пішов у відставку цей Ландсбергіс. Ландсбергіс онук, який був міністром закордонних справ, лідером партії, яка вона не програла вибори, ну, в принципі. Uh-huh. Він програв вибори в мажоритарному окрузі. Uh-huh. Але і він сказав, що я йду з партії, я йду з політики. Європейська позиція. Так. Але тепер пригадайте, як у нас носилися з заявами Ландсбергіса минулого тижня, коли він говорив, що там Росію треба там те, Росію треба все. А хто тепер буде замість нього говорити? Не знаю. Я ж не знаю, що там в Литві зараз буде. До речі, що це уявляє нова, ну, хто там до влади прийде? Там побутує думка, ну, по-перше, там тривають переговори станом на сьогодні. Прийдуть соціал-демократи. Особливість полягає в тому, що лідерка партії, яка зараз є депутаткою Європарламенту, як не дивно, не сильно хоче бути прем'єркою. Ну, так, да, я бачив, до речі, про це інфу. Дуже цікаво, чому. А, ну, чому? Тому що прем'єр... Знаєте, він як в цьому, як в пісочниці. Чим більше ти повноважень і можливості до себе згрібаєш, тим більше шансів, да, забрати гівна. Факт. От так і тут. Тобто, ну, для чого? Тобто, вона може сказати, я виконала функцію, привела людей до цього. А прям тепер... як Святослав Вакарчук прям. Ну, у кожного свій голос, розумієте? От такі, бачите. Тобто, хотів пожартувати, яка, ну, країна, такі Вакарчук була. Да, ну, да. В Болгарії 7 вибори за 4 роки, і знову вони кардинально нічого не змінили. Це ви до чого, пане Євгене? Що, може, нафіг вибори, хай Зеленський править, да? Ні, я до того, що якщо ми не будемо постійно доводити, створювати інформаційні приводи, якщо ми не будемо демонструвати того, що ми не Росія, що ми маємо свою окремішню позицію і що ми маємо відстоювати свою державу, то інтерес до нас буде падати. У нас всі там чіпляють, ну не чіпляються, а реагують на Джей Ді Венса, на всіх інших. Це логічно. Те, що і Венс, і Трамп таке говорять, це логічно, тому що вони на фініші своєї президентської кампанії. Їм треба робити і говорити на 180% на 180 градусів не те, що говорить Камала Гарріс. Знаєте, з приводу Джей Ді Венса я скажу тільки одне. От ці от ублюдки, які сидять в офісі президента, вони би хоч зустрілися з його представниками, які нещодавно були в Києві. Правда ж? Ці уроди навіть не можуть поспілкуватися, правильно встановити комунікацію.
Я просто, знаєте, я от коли я дивлюся на, от мені кажуть, там, от, там такі, там, дипломати, я просто не розумію. Тобто дипломатія – це в першу чергу спілкування. У нас ж ніхто ні з ким не говорить навіть. Ви з тим Джей Ді Венсом зустрілися? Хоча б неформально, хрін з ним. Неформально, не під камери. Поговорити. Так а є ж, що, у нас немає англомовних ветеранів, які могли б знайти аналогії між Афганістаном і українською війною з Росією? Тут, а якщо ані Зеленського не люблять? Ну то що робити? Ну, так... ну все, нельзя пускати, ну нельзя, ви що? Пусть Подоляк їде там, або хто там, я не знаю. Ну... А Подоляк вже ветеран? Ага, інтелектуального труда. А звільнений від військової служби, бо брат загинув? А він звільнений від військової служби? Ну, не знаю, а що він на військовій службі. Ну, я просто не знаю, який у нього статус. Я поки бачу тільки полковника чи підполковника Арестовича, який з-за кордону поливає всіх від пуза вілом дуже активно. А він досі діючий підполковник? Чи хто він там? А що, був указ про його розжалування чи позбавлення військового звання, я не знаю. Я ж кажу, я людина цивільна, тобто я знаю, що в мене записано в військовому квитку, що я старший лейтенант запасу. Ну, покличуть мене, випишуть по війську, то я буду тоді вже діючий. А так всі а інші... так ви бездіючий, так? Так поки в запасі. Да, прекрасно. Коротше, все-таки, от повертаючись до того питання, яке я вам задавав, тобто все-таки, хто ж більше винен в тій всій історії, яка зараз відбувається? Народ, чи не такий народ, чи не така влада? Хоча це не ви... таку владу обрав не той самий, не такий народ. Ну мені здається, таки влада. Владу обрав народ. Угу. Але влада пішла на зловживання різноманітні, різного ступеню глибини, усвідомлюючи, що період відповідальності за них наступить колись. А може взагалі не наступить. Якщо ми будемо песимістично дивитися і говорити, що українська держава розвалиться, так тоді і відповідальності не буде. А те, що вони, ну, я, розумієте, наших керівників, мені здається, дуже мало хвилює момент, що вони, в якому вигляді вони увійдуть в історію. Їх набагато більше хвилюють їхні статки. Це, ну, очевидно і, ну, достатньо проста, якщо хочете форму. А от просто так, от, знову ж таки, ви як досвідчена людина, яка багатьох людей пам'ятає, мені просто цікаво. Тобто, у Володимира Олександровича не пробігає думка, що країна може перестати існувати як, от, як держава. Він це навіть не розглядає, так, як варіант? Ну, я ж не знаю особисто Зеленського, тому які в нього думки пробігають? Ну, сподіваюся, що пробігають, ну, але просто ми дуже дорого платимо за те, щоб усвідомити, що дипломатія – це не конкурс питання, розумієте? Ой, і коли, Господи. От ви згадали Джей Ді Венса, коли наша дипломатія була побудована виключно на тому, щоб на персональному вимірі, ну, на тому, що приїде Володимир Зеленський, чи приїде Джозеф Байден, а тут бах і Мільтон прилетів в сенсі ураган. І все. І це привід. І американці, які не хочуть ескалувати відносини з Росією. Ну не хочуть, їм це не треба. І Заходу, багатьом європейським представникам бізнесу це не треба. Їм набагато цікавіше торгувати з Росією. Чому? Ну, тому бо що? Звідти можуть приходити величезні обсяги сировини за передбачуваною ціною, а туди можна заганяти величезні обсяги товарів з значною доданою вартістю. І ще плюс ще там геополітика, Китай, шмітає. Ну і говорити, що ми з вами дружимо проти Китаю, ви там з Китаєм не сильно той ворог. А ми з Китаєм що? Ми? Це хороше питання. У нас посол в Китаї, який навіть не володіє китайською мовою. Ну, з яким навіть не зустрічаються. Це я вже знаю просто. Ну, хорошо, це чутки, але це чутки, про яких, думаю, і ви чули, і дуже багато разів. Ви вдумайтесь. Ці ідіоти відправили в Китай людину, яка навіть не володіє китайською мовою. До китайців. Ну, чесно, я просто... Ну, невже не можна було знайти студента третього курсу, який хоча б трошечки ханський знає? Я вже не кажу там мандарін і ще якісь там інші. Ну, хоча б ханський цей. Ні, не можна. Ні, нельзя. Ну, от у нас китайський напрямок. У нас же, може, гімназію східних мов вже закрили в Києві? Я не знаю, пане Євгене. А вона ж є, да? Ну, і що, там і китайський вчать? Ну, звичайно, да східних же мов, ну, звичайно. Удивительно. Даже так, нічого собі. І в Кімо ще вчать, там теж що-то вчать. В ін'язі вчать, так? Так,
Ну, я не знаю, що сказати з цього приводу, чесно. І що у нас Китаєм? Ні, ну просто Китай нас не особливо бачить, якби в принципі. А ми його побачили, от устами Андрія Єрмака, ми готові тепер розглядати бразильські і китайські плани і їх імплементувати до мирного плану Володимира Зеленського. Правда, коротше, як це зробити, я не розумію. Тобто я так розумію, що все одно все йде зараз до того, що просто йдуть Большой торг, він вже йде насправді, і просто мова йде про те, коли ми на яких умовах сядемо за ці стіл перемови, наскільки швидко. Я правильно розумію? Не знаю. Я цього, ну, я не можу... Ну, ви ж самі кажете про слова Єрмака, ну, а як це можна інтерпретувати? Ні, ну, слова, ви розумієте, слова Єрмака – це слова Єрмака. Єрмак – це людина, за яку ніхто ніколи не голосував, да, і яка в випадку складної ситуації в державі може сказати, вибачте, це він мене примусив отой, за якого ви голосували. А я тут ні при чому. А я тут, я був тільки виконавцем його волі. Злой. Ну, яка різниця, злою, доброю, це не має значення. Ну да. Ну, це понятно, але я маю на увазі, розумієте, мені здається, що просто от все йде до того, що листопад у нас буде дуже веселий, ще більш веселий з точки зору, що Росія кине взагалі все, що в неї є, от просто до останнього солдата, плюс люті обстріли нашої енергетики, щоб це все може нам все нахрен положити. І паралельно президентські вибори, от вони чекають, хто стане президентом, і от тоді йому вже викатять якісь пропозиції. Я не думаю, що вони чекають, хто стане президентом. Чому? Вони швидше чекають хаосу, який може скластися після дня голосування, після 5 листопада. Угу. От хаос для них цікавіший, набагато. І що, ви маєте на увазі, що тут-то вони будуть перти, лізти? Ну, я не знаю, розумієте, я не знаю, як будуть там перти і лізти, ну таке враження, що до того вони не перли і не лізли. Ну, перли, лізли, і зараз прут лізуть. Просто за якийсь час, за тиждень чи за два, ну, досягнути якогось кардинального успіху, для цього у Росії, насправді, я не бачу такого величезного потенціалу. Питання в тому, як Україна, ну, це вирішує. Тобто, вона, де наші, ну, там, програми, де наша програма навчання стрільців? Де наша, ну, вже ж майже 1000 днів триває широкомасштабне вторгнення. Де наш державний такмет? У нас же є ЦОУ, яке... Товариство сприяння обороні України. Mm-hmm. Як воно працює? Ні. Не знаю. Може, я не знаю, як воно працює на місцях. Але ж, ну, воно має якось працювати. Це ж, ну, це ж що, ми до цього часу розкачуємося вже більше, ніж 2,5 роки найбільшої війни в Європі. Ми постійно втикаємося в абсолютно неефективне управління. Тобто неефективне управління навіть і використання тих ресурсів, яких є, невміння говорити з суспільством, ну, так, і так далі. Ну так давайте задамо Зеленському питання. Коли він був там художнім керівником 95-го кварталу, і в нього не було менеджерів, які могли там організувати гастролі чи забезпечити пошиття костюмів, він що, чекав чи проводив наради, чи ще щось? Він, мабуть, їх змінював. Напевно. Так, ну, я не знаю, як він бізнесів. Розумієте, коли у вас немає належної соціальної бази для того, щоб якось керувати країною, ви маєте шукати можливості для того, щоб її розширити. Ну, він цього не хоче робити. Це очевидно. Я вже не знаю. Ви ж кажу, от чому ми знову ж таки повертаємося до цієї гадської Вовіної тисячі? Тому що це крок, який показує, що він нічого не зрозумів. І що в ці зустрічі з ГО, які там експертні афреки, які пішли останнім часом, це все туфта, це тупо заливання сечі в очі. Це не те, що він збирається робити. Тобто нічого він не зрозумів. А куди гірше тоді? Нам треба, щоб вони ще раз на Київ пішли? Ну так вони на Запоріжжя зараз підуть, на Дніпро підуть, на Павлоград, куди, на Суми, на Харків. Що ще треба? Я просто не розумію. Щоб до цієї персони дійшло. Що ще має статися? Ну, Київ не просто... підуть, бо його прикриває Лукашенко. Ну, хороший жарт, пане. Євгене, піти можна із Брянської області при бажанні. Правда ж? Не заходячи на територію Білорусі. Ха-ха-ха. Правда ж? Ну, можна ж. Ну, через Чернігів прийдеться знову йти. Ні, вибачте за мої апокаліптичні очікування, ну, просто мені, ну, типа, Горбатого могили виправить. Виходить, що так? Тобто, це виходить, що ми реально фізично не можемо виграти війну з Зеленським, але і діти до його до кінця цієї війни ми цю людину нікуди не можемо. Ну це ж просто це тупік повний, екзистенційний. Може з ним операцію провести якусь, зробити йому якісь USB-порти, щоб можна було підключати якийсь колективний розум. Ага, так росіяни поламають. Або китайці.
Бо йому таке поставлять, що там буде, знаєте, антивірус Касперський стоять. От вони вам і накачають туди інформації. Вибачте, друзі, за дуже песимістичний ефір, але просто, ну чесно, ти коли, ну, я ж кажу, просто, напевно, не всі розуміють ні те, що відбувається на фронті, ні той треш, який відбувається в державному управлінні. Це просто, ну, я навіть не знаю, тут порівняти нема з чим, бо нема з чим порівняти. І от найгірше те, що сподівання, що Зеленський щось почує, у мене все менше, чесно скажу. Я вже не знаю, що має відбутися, просто не знаю. Треба йому, може, написати там, в месенджер написати. Instagram, месенджер. Дивіться, Київ 98 FM. Спрацює, пане Тут про вас говорять. Спрацює. Її скоріше включать в звіт, що опять ті прокляті враги розводили російське ПСО. І... От бачите, вже не парахобот. Так это что? Дивіться, враги — это точно парахоботи. Сразу, це само собою. Враги, в скобочках, парахоботи. І понеслась. Я думаю, так же ж це, як этот крендель, который звіти для них робив, як його, этот народний Мазука? Депутат? Да ні. От народний депутат, який там ці звіти робив, пам'ятаєте, для них? Там, де парахоботи, так і писалося. Боже, як же ж він? Чи Маріковський, чи хто там? Я вже забув. Маріковський, звісно. Здається, він, да. Ладно, менше з тим. В общем, отакі у нас сьогодні оптимістична розмова. Друзі, в помиральну яму лізти не треба, тому що це і так хтось зробить за вас. Тому давайте поки що в неї не лізть, а там побачимо. Євген Магда, викладач, аналітик, публіцист, науковець. Дякую. Оптиміст. О, оптиміст. Євген, скобочка, О, Магда. Не отець, Магда, а оптиміст. О. Дякую вам за розмову, побачимось, почуємось.